Це 5-річний Олександр Балицький. На лікуванні до Хмельницької інфекційної лікарні він приїхав з мамою Іриною і Старокостянтинова, каже його мама Ірина. В п'ятницю ми прийшли з садочка і вже почався такий незначний кашель, але до понеділка він вже був сильніший, і тому ми вже в понеділок звернулися за допомогою лікарів. Спочатку температури не було, а вже температура з'явилася в понеділок, тому вже понеділок поступали в лікарню з температурою 38,7. Бронхіт у нас, як виявилося, але ми поступили з задишкою і кашлем. Дитячий лікар-інфекціоніст Оксана Старжук каже, наразі в стаціонарі Хмельницької інфекційної міської лікарні перебуває 100 пацієнтів. 100 пацієнтів, 20 дітей, 80 дорослих. Переважають хворі на ковід. В реанімаційному відділенні 8 хворих, всі хворі з діагнозом ковід. І 56 хворих по лікарні – це хворі з ковідом. Вони превалюють на сьогоднішній день патології захворювань. У амбулаторії сімейної медицини на прийом до сімейного лікаря прийшла пацієнтка з ознаками застуди. Другий день хворію. Температура, кашель і горло першить. Які ліки пили? Парацетамол тільки. Чи вакциновані ви від грипу? Так. За словами сімейної лікарки Ірини Райчук, на сьогоднішній день порівняно з минулим роком кількість хворих на ковід фіксують більше. Якщо за весь листопад минулого року було зареєстровано 148 хворих на коронавірусну хворобу, то за два тижні листопада цього року ми вже маємо 141 випадок. Ріст ГРВІ та ковіду в області спостерігають із початку жовтня, каже головний санітарний лікар Хмельницької області Микола Габрикевич. Загальні відсотки ковід від ГРВІ – це 7%. В середньому 200, а цей тиждень 205, 208, а цей тиждень 446 хворих вже маємо, 92 людини госпіталізовані. На жаль, маємо смертельні випадки. Вже з жовтня 14 смертельних випадків. Грип потихеньку зростає, тут такої окремо, він йде разом, то я вже сказав, ми не досягаємо до порогу 20%. За словами Миколи Габрикевича, останніми тижнями в області фіксують новий штам ковіду омікрон Арктурус, що має коротший інкубаційний період. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.